простий чорничний мус. Цей літній десерт готується всього з 4 інгредієнтів – ягід, манної крупи, води і цукру. Тож для цього потрібно стакан чорниці, 1/3 склянки води, 4 столові ложки манної крупи, цукор за смаком. Приготування. Очищені ягоди розім'яти ложкою, додати воду, перемішати і протерти суміш через сито. Отриманий сік поставити в холодильник. Вичавки залити 3 склянками води, довести до кипіння і варити 5 хвилин. Вимкнути вогонь, дати трохи настоятися і процідити. Ягідний відвар поставити на вогонь, довести до кипіння і, помішуючи тонкою цівкою, всипати манку. Додати цукор за смаком і варити до загустіння кілька хвилин. Влити віджатий раніше ягідний сік і збити міксером до густої піни та збільшення обсягу в 2 рази. Перелити суміш у креманки і відправити в холодильник на 1-2 години. Всім смачного!